Пошкоджені будівлі та автомобілі. У Німеччині шторм Сабіна завдав збитків на 675 мільйонів євро. За інформацією страхових компаній, із загальної суми 600 мільйонів євро піде на відновлення пошкоджених будівель, майна, а також комерційних і промислових підприємств. Ще 75 мільйонів виплатять по заявкам людей, які через негоду втратили автомобілі та інші транспортні засоби. А таких заявок вже понад 40 тисяч. Збиток від шторму Сабіна став шостим за величиною для страховиків з 2002 року.